Друзі, всім привіт. Завершую свою роботу в парламентській асамблеї Ради Європи. Зараз записується відео в аеропорту Франкфурта. Ну, ми прийняли декілька важливих резолюцій. Саме головне – це про заклик до негайного створення трибуналу проти Путіна та Лукашенка. Мій виступ в дебатах, знаєте, я їх там трішки розбудив, бо я включив сигнал повітряної тривоги, щоб європейці відчули, як сьогодні живуть українці. І хто не дивився, обов'язково подивіться, залишу посилання в описі до цього відео, в коментарях. Друзі, ну але зараз ми з вами обговоримо іншу історію мого колегу Миколу Тищенко. Микола Тищенко, він же Коля Котлета, він же Коля Велюр. Ну, яскравий персонаж. До вчорашнього дня заступник голови фракції «Слуга народу», ще продовжує бути заступником голови транспортного комітету Верховної Ради. Ну, дійсно, ну просто яскравий персонаж, тут нічого не скажеш. Трішки нагадаю, це відомий київський ресторатор. Один з його ресторанів – ресторан «Велюр». І один зі скандалів, в чому Коля Велюр, тому що під час, коли був вже карантин і було заборонені масові вечірки якісь, то Велюр продовжував працювати, про що журналісти робили розслідування. Потім Коля, як завжди, щось там розповідав, що ну ні, ну да, ну в общем, там це була окрема історія. Його начебто карали, але якось так покарали, що він так і залишився і заступником голови фракції, і заступником голови комітету. Все в нього було добре. Потім була історія, що в той самий карантин він там робив велику вечірку з дня народження своєї дружини з салютами в Києві, там готель «Фермонт», всі діла, всі історії. Така була теж розслідування. Ну і знов все це зійшло Миколі з рук. Ну, взагалі, персонаж яскравий, чого тільки вартує його тверк знаменитий. Ну, так, оце наш Микола. Ну, і, але зараз історія просто взагалі яскрава. Раптом вчора з'являється пост на сторінці посольства України в Королівстві Таїланд, що Микола Тищенко запрошує на зустріч українську громаду там в якомусь готелі в Таїланді. Ну, люди всі обалділи, взагалі, що це? Ну, і почалася історія. Сміхота в цього в тому, як це з'явилося. Зараз я вам все розкажу подноготно. А ви, друзі, не забудьте підписатися на канал і не пропускати важливі відео. І в тому числі такі, де ми маємо розбирати такі ситуації. Так ось і все на моєму телеграм-каналі, вся історія, і вона висвітлюється в режимі онлайн, тож теж не забудьте підписатися. Так ось Микола, він насправді, як це вийшло? Запалили Миколу в Таїланді. Він ще був у В'єтнамі, потім в Таїланді. І запалили його там. І він, розуміючи, що зараз вже буде це повідомлено про це громадськість, вирішив знайти пояснення, що ж він робить в січні місяці в Таїланді під час широкомасштабної війни, де ще й після того, як президент Зеленський 28 грудня, виступаючи в Верховній Раді, сказав, що, значить, хто там буде, ну, там кататися на лижах то десь за кордоном, то, значить, ну, це божевільні, їм в політиці нема що робити. Ось, ну, а може Микола вирішив, що, ну, на лижах то може не можна, а на водних лижах то можна. Ну, а далі ще була історія про заступника генпрокурора, вже колишнього, пана Симоненко, який запалився в Марбельї теж на новорічні свята. Ну, і незважаючи на все це, значить, Микола, як я вже сказав, поїхав в В'єтнам, Таїланд, а коли зрозумів, що його спалили, то вирішив зробити таку історію, що в нього важливі дуже зустрічі там, в Таїланді, в тому числі з українською громадою в новотелі. Значить, сфотографувався з групою тайців, сказав, що це представники королівської сім'ї. Він там в чаті «Слуги народу» назвав їх «королівська». Ну, да. Може, Наталки Королєвської, думав він, що це родина. Ну, не знаю, чесно кажучи, хто ці шановні тайці. Ось,
Але, ну, очевидно, нам всім з вами, да, що він просто намагався створити таку легенду для свого перебування. Ну, звичайно, вийшло все повністю до навпаки. Тобто це все додало всьому, що відбувається, абсурда. Ну і розгорівся величезний скандал. Швидко відреагував керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І повідомив, зробив пост, що все, Тищенко, значить, буде ставитися питання про виключення Тищенка з фракції. І що він звертається до голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк, щоб виключили Тищенка з партії. Ну, що виключити Тищенка звідусіль за те, що, значить, він не розуміє, де має бути народний депутат під час широкомасштабних бойових дій. І, ну, начебто, от так відреагував і все. Але далі Микола Тищенко прийшов в чат фракції «Слуга народу». І там почав розповідати, значить, що він виконує вказівки. Всі це знають, і керівництво фракції в курсі, і взагалі у відрядженні, і не розуміє взагалі, про що йде мова. Ну, там почався свій скандал. Ну, а далі Микола вийшов вже в паблік і це все зробив публічно на своїй сторінці в Фейсбуці. Він зробив просто істеричний пост, я вам зараз, ви його дивитесь. Ну, там багато чого цікавого. Я звертаю вашу увагу на Хашимін і те, що з міркувань безпеки він не може повідомити, що він робив в Хашиміні. Тільки в доповіді це по приїзду повідомить. Ну, я думаю, щось дуже-дуже важливе в Хашиміні. Ну, очевидно, щось що пов'язано безпосередньо з обороноздатністю України. Я от, наприклад, думаю, може, знаєте, танк «Абрамс», ми ж зараз чули багато цю назву, і США сказали, що нам їх передадуть, це суперкрута новина. Так от, «Абрамс» — це американці називають свої танки іменем своїх генералів бойових. І генерал «Абрамс» — це людина, яка командувала військовим контингентом американським у В'єтнамі. Може, він там шукав танки «Абрамс» Микола. Важливі були дуже зустрічі в Хашиміні. Правда, чомусь про жодну з них він не повідомляв на своїх сторінках в Фейсбуці. Він там багато чого постив, і як треба воювати, і Бахмут, і багато іншого. Ну, щось про Хашимін нічого там не було. Ну, от. Ну, там все, ще раз кажу, історично. Там мова йде про те, що 2 тижні була робота, така виснажлива робота у В'єтнамі. Тобто давно вже там працює. Давно віддихає, значить, Микола. Про те, що він приїхав от тільки на другий день в Таїланд. Ось, ну і взагалі, ну там все складно. Далі, що це все в парламенті, він завдяки президенту і виборцям. Тут не посперечаєшся з тим. І взагалі він виконує дуже важливий наказ Верховного Головнокомандуюча. І он не відступить. От він не відступить, Микола Тищенка. Тобто батальйон Таїланд нікуди не відступить. А буде тримати позиції, і далі з Таїланду він збирається повернутися ще у В'єтнам і ще попрацювати. Ну, це окрема історія, всі його пости, піши і що називається. В цей же час у фракції «Слуга народу» почалося голосування про виключення Тищенка. І йшло воно складно, і невідомо, чесно кажучи, навіть як воно закінчилось. Правда, об'явили, що значить позитивно, вирішили його виключити. Хоча можу сказати вам, що дуже багато хто за це не голосував з колег Миколи по фракції «Слуга народу». Ще там окрема історія – це транспортний комітет. З'явилася ініціатива прибрати Тищенка з посади заступника голови транспортного комітету Верховної Ради. І в чаті транспортного комітету Ради теж, ну, просто високі отношення. І, ну, це я теж, от подивіться на ці скріншоти. Мені здається, що коментарі тут зайві. Друзі, ну, які з цього всього висновки можна зробити? Ну, дійсно, що є люди, які живуть якомусь своєму житті. В цьому житті нормально бути в Таїланді і працювати, значить, виснажливо у В'єтнамі. В момент, значить, того, що відбувається сьогодні в Україні. Безумовно, соромно за все це. Однак, знаєте, дуже важливий ще такий нюанс. Ми бачили рішення президента, який сказав, все, забороняємо виїзд всім. І я розумію, що на фоні от таких от, ну, подорожей Тищенка чи Симоненка, і, на жаль, я думаю, там будуть у нас ще з'являтися прізвища, судячи з усього. Ну, ми бачили і розслідування про батальйон «Монако» і так далі. Люди кажуть, ну да, там це правильно. Друзі, ну я просто хочу, щоб ми з вами всі пам'ятали, що, знаєте, нож в руках хірурга рятує життя.
нож в руках бандита вбиває. І тут справа не в виїзді за кордон, тому що там, ну от я теж зараз за кордоном, але парламентська асамблея Ради Європи має працювати, або коли я їздив свідчити в Конгрес США, або такі. Ну, тобто це важливі, реально дуже важливі зустрічі і робота на країну. І є багато народних депутатів, які цю роботу проводять, повірте мені. І хочу, щоб ви знали, що все це відбувається без жодної бюджетної копійки. Ми, ну, не отримали, я можу про себе сказати, з 24 лютого на жодне своє відрядження, на жодну свою закордонну поїздку я не витратив жодної бюджетної копійки. Все купую за свій рахунок, квитки, готелі, і тому що це важливі поїздки, це зброя, це важливі рішення, це просування України на шляху в Європу. І знаєте, ну, давайте, щоб дійсно карали тих, хто винен, а не просто одним махом давайте всіх. Є жінки, які там працюють на держслужбі, а їхні діти там, наприклад, в Польщі. Ну і чому ця жінка не може виїхати до своїх дітей там на вихідні, чи взяти там пару днів і поїхати побачити дітей? Бо є люди, які місяцями насправді там не бачать власних дітей, працюючи на державу. Тому я проти якихось оцих, знаєте, на будь-яке складне питання є проста, але зазвичай це неправильна відповідь. Тому треба дійсно наводити лад з такими людьми, як Тищенко, Симоненко, іншими, і щоб вони не ганьбили ні країну назовні, ні країну всередині перед людьми. А для цього потрібен, до речі, розголос, бо хтось запитає, а нащо от ми зараз це обговорюєте? Тому що якщо б це ніхто не обговорював, ну далі б Тищенко був в Таїланді, а все одно рано чи пізно був би скандал. Тому треба показати, це має бути уроком насправді для всіх. І всі мають все з таких речей робити висновки. Але при цьому треба розуміти, що є важливі насправді поїздки, є робота, яка має бути зроблена за кордоном. Ну, а є і Микола Тищенко. Ну, от така історія. Думаю, що вона ще не завершилась. Думаю, що Микола нас ще порадує не одним своїм якимось цікавим дописом. Будемо за цим слідкувати, друзі. Тримаємо стрій. І в цьому різниця між Україною і Росією. Ми нічого не закриваємо, ми нічого не приховуємо, ми говоримо правду. І тому в нас негативні речі, вони можуть відбутися, але їх буде ставати менше, менше, менше. Тому що є політична відповідальність, є свободні медіа, є демократія в країні, і саме тому ми їх маємо берегти. Бо якщо в нас не буде медіа, то ми ніколи не дізнаємося, де ж був Тищенко. Чому, до речі, там окрема історія, він каже, що в нього є відрядження. Тобто, що йому підписало керівництво Верховної Ради відрядження туди. Це окрема історія, голова Верховної Ради це заперечує, але цікаво було б розібратися. Тому що, скажу вам, що отримати відрядження в Верховній Раді – це дуже непроста історія. Але якщо в Тищенка воно було, ну це теж, друзі, є показово. Тому от з такими речами треба боротися, і публічність, і відкритість – це найкращий шлях. Друзі, тримаємо стрій, перемога буде за нами.